Вітаю. Нас з вами вже біля мільйона. Більше мільйона. І, напевно, настав час, щоб я трішечки розповів про себе. Але це не буде сумне відео. Я хочу, щоб ви зрозуміли, чому я почав робити свою діяльність публічну. Чому це сталося? З якої причини? І я не завершу робити цю справу. Не завершу. Адже причина, з якої я почав робити те, що роблю нині, вона нездоланна. Вона продовжується і посилюється, як не дивно, під час війни. Поки я буду трішки розповідати про себе, щоб вам не було сумно, а я спробую, щоб вам моя історія не була сумною, вона проста, але повчальна. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, хто ви, чим ви займаєтесь. Які ваші досягнення? Чим ви пишаєтесь за ваше життя? І чи вважаєте ви, що ви живете в справедливому суспільстві? Я хочу розпочати ось з чого. Перше. Ви не повинні сприймати мене як людину з якогось кристального середовища. Я чудово розумію, що кожен із нас з вами живе в складних умовах. І всі ми не безгрішні. Але є моменти, пов'язані з тим, що нашу небезгрішність деякі чиновники, які значно більш не безгрішні, ніж ми з вами, тому що вони, на мій погляд, мають і зловживають часто своїм службовим становищем, так ось ми на їх фоні виглядаємо просто дітьми. Дітьми, яких вони регулярно обманюють, дітьми, яких вони регулярно, яким вони регулярно погрожують, і, як не дивно, але на третьому році війни до нас чиновники ще й зверхньо ставляться. І тому я буду продовжувати свою діяльність, адже я бачу, що є українці, яким небайдужа країна. Є українці, які не хочуть жити в несправедливому суспільстві. І є українці, які не розуміють, чому наші чиновники такі, які вони є. І чому за останні 33 роки нічого не змінюється. І хто мені скаже, що з 2019 року щось змінилось, то ви або десь живете в іншій реальності, або просто не хочете бачити, що насправді нічого не змінюється, а стає тільки гірше. Гірше в частині відношення до людей. Нас вже не просто зневажають, нас не цінують і нашими життями розпоряджаються. Я народився в 1979 році, тобто мені вже 45 років, я вже дорослий дядько. І вчився я добре, я думаю, як багато з вас, закінчив школу з золотою медаллю, ну, з умовно золотою медаллю. Але коли закінчував школу, то мені обіцяли місце бюджетне в одному з університетів на технічній спеціальності, але так виявилось, що місце моє віддали іншій людині. Ну, знаєте, ну, буває. Чому? Не питайте мене. Потім я вступив на фізико-математичний факультет, який закінчив з відзнакою за 5 років. І в 2001 році опинився перед непростим вибором. Я прийшов на кафедру математики, яку закінчував. Я закінчував математику та основи інформатики. І там був завідувач кафедри Юрій Іванович. Я підходжу до нього і кажу: Юрій Іванович, можете мене взяти на кафедру? Я люблю математику, ви ж знаєте, я там олімпіади там виграю, там їздив і так далі. А він мені каже: Сергій, я тебе можу взяти десь на 0,25, може навіть і на 0,5. Але ти повинен зрозуміти, що там на другому, на третьому, на першому курсі, на четвертому курсі вчаться діти наших викладачів. І ти аспірантуру будеш чекати років 10. І ти не захистишся. Ти будеш просто таким викладачем з невеликою зарплатою, з невеликим відсотком оплати. І якщо тебе це влаштовує. Я йому сказав: Юрій Іванович, я вам дуже дякую за чесність. Розвернувся, і більше я ніколи не був на своєму фізико-математичному факультеті. Я пішов і пішов. 2 роки я працював в кібернетичному коледжі, також в профтехучилищі, викладав інформатику, також працював на курсах, ішов на роботу о 8 годині і повертався десь о 9-10.
Але відчуття того, що цього недостатньо мені, і я хочу себе реалізувати, привело мене до аспірантури. І в 2003 році я став аспірантом і викладачем кафедри філософії Національного авіаційного університету. І ви знаєте, ось тоді я відчув, що я себе знайшов до реалізації. Я писав книги, я писав статті, я брав участь в конференціях, я намагався робити все-все-все. Сайт кафедри, участі в різних виступах, круглих столах. Мені це кайфувало, мені це дуже подобалось. Я продовжував працювати з 8 до 8, і за майже 20 років роботи в авіаційному університеті, а працював з 2003-го і звільнився в 2020-му, зараз розповім чому. І саме те, чому я звільнився, і визначило те, чому я займаюся тим, чим я займаюся. Я пройшов свій шлях від асистента, далі викладач, далі старший викладач, далі доцент, потім заступник директора навчально-наукового інституту з наукової і міжнародної роботи, потім професор, потім директор інституту, потім декан факультету лінгвістики і соціальних комунікацій. Хто мене знає, передаю вітання. Я думаю, що я був не найгіршим працівником і не найгіршим деканом свого факультету. І в 2020 році в авіаційний університет повертають Максима Георгійовича Луцький. Він вже працював в авіаційному університеті давно, і він там теж дуже давній робітник. А повернув його після того, як його колись там звільнили, кажуть, за якісь дуже нехороші справи. Ну, я не прокурор. Повернув його пан Шкарлет, якого Володимир Олександрович призначив міністром освіти і науки України. А ці двоє людей, Шкарлет і Луцький, як на мене, напевно, вони були взаємозв'язаними, тому що таким чином, яким був призначений Максим Георгійович, ну, це ще треба пошукати. І ви знаєте, колектив університету спочатку цього дуже не хотів, писав листи, звертався до президента, звертався до Кабінету міністрів, звертався до Верховної Ради, зверталися до дуже багатьох. Там листи були на 500 підписів. І як ви думаєте, чи відреагував хтось? Чи врахували те, що Максим Георгійович має дуже дивну історію? Кажучи, був кумом Табачника, був у Верховній Раді, нібито пов'язаний з регіоналами. Все це плітки, я не хочу в них розбиратися. Але ви думаєте, хоч хтось відреагував? Ні. Ні. І ось мене, молодого декана, я в 35 років став доктором науки, це не засало. Це не ті дисертації, які пізніше навіть міністри казали, ну, ми ж просто для посад собі дисертації замовляли. Це якийсь сором, це якась ганьба. Так ось мене, молодого декана, в 20-му році, можете порахувати, це мені там 40-41 рік, факультет, який набирає повну динаміку, у мене було 1600-1700 студентів, біля 300 викладачів у підпорядкуванні. Факультет один з найкращих в авіаційному університеті за показниками, і мене викликає три людини, один з яких нині продовжує працювати в авіаційному університеті на посаді проректора з навчальної роботи Полухін, Леонід, вибачаюсь, Анатолій Васильович. Бачите, я вас пам'ятаю, Анатолій Васильович. І кажуть мені, ну, ви за власним бажанням давайте підіть, бо вас там неправильно назначили, якось там конкурсу не було, нібито я в цьому винний. Так проведіть конкурс, як ви такі були розумні. Ну, ми ж всі розуміли, новий ректор і... Ну, давайте. І можете посаду професора взяти, і скільки вам треба там годин, працюйте, ми не будемо вам заважати. Я подивився на них, і я зрозумів, що я з цими людьми боротись не зможу. Я не зможу, тому що це люди, яких, на мою точку зору, кришували дуже великі люди. Дуже великі люди. І нині Максим Горич вже не працює в авіаційному університеті. Там певна історія нібито сталася, і він служити пішов нібито. Ну, може й служить, дай йому Бог здоров'я. Але отой Анатолій Васильович продовжує вчити дітей, продовжує виконувати обов'язки проректора з навчальної роботи. Мене, молодого декана, він був один із тих, хто викликав,
і запропонував за власним бажанням покинути мій власний факультет. Той факультет, який я дуже любив і в який вкладався. І тоді я зрозумів. Ну, працювати професором вони мені не дали. Я зміг мати тільки півставки професора, і я не знаю, якимсь дивом півставки доцента мені оформили абсолютно на іншій кафедрі, не зв'язаній з моїм профілем. А те не підписували. Просто я пишу заяву на те, щоб дати мені ще ставку. Не підписували. Просто рвали мою заяву. Ну, за неперевіреною, звісно, інформацією. Уявляєте? І я тоді зрозумів, що ми з вами ніхто, і звати нас ніяк. І ми з вами не захищені перед свавіллям. І як би Володимир Олександрович у своїх передвиборчих промовах і в своїх передвиборчих, на мою точку зору, серіалах не розповідав про чесність і справедливість, як поважають вчителя, як поважають викладача, як людина в центрі, ніфіга вона не в центрі. Я це відчув на власній шкірі, коли ти нікому не потрібен, і на тебе дивляться, як на сміття, на тебе дивляться, як на якийсь непотріб, і ти не можеш дістатись ніякої справедливості, тому що є там, які кришують, і на тебе не звертають уваги. Я думаю, що нині ви теж це бачите, як чиновники не звертають на вас уваги, скільки і як часто громадяни кажуть, давайте напишемо петицію, давайте напишемо те, давайте напишемо це, я чудово розумію. Нічого це не дасть, тому що чиновники нас з вами не чують. Ми для них ніхто. І я розпочав свою діяльність, публічну діяльність. Я був запрошений в один із столичних університетів. Нині я працюю проректором цього університету. Я допомагав і продовжу допомагати студентам, абітурієнтам, з цього почала моя діяльність. Але потім я зрозумів, що дуже багато людей, які в цій країні беззахисні, вони не знають, куди податись. Тому, власне, я і попросив вас на початку написати, хто ви, які ваші досягнення, ким ви є, чи відчуваєте ви, що ви в безпеці, чи відчуваєте ви, що над вами люди, в даному випадку чиновники, нами найняті, які турбуються про вас. Не про себе, не про свого кума-свата, а про таких, як ви. Що ви дійсно під захистом тих людей, які за Конституцією, за законами взяли на себе відповідальність за те, щоб турбуватися про ваші проблеми і вирішувати ваші проблеми, а не ігнорувати вас. І за неповні 3 роки ми маємо сьогодні аудиторію більше 1 мільйона підписників. Це TikTok, це Facebook, ну Facebook в найменшій мірі, це TikTok, YouTube і Telegram. Всі посилання будуть в описі цього відео. Я хочу, щоб ви приєднувались, я хочу, щоб ви поширювали, я хочу, щоб ви ділились моїми відео, вашими історіями. Я хочу, щоб ви, якщо мене зустрічаєте, ну, можете просто привітатися, мені це буде приємно. Я сміливо ходжу по вулицям, і я знаю, що я ні в кого нічого не вкрав. Я не взяв ні одного хабаря, хоча ви розумієте, я був в освіті на всіх посадах і мав повну можливість все це робити. Я не взяв з бюджету ніяких коштів. Все, що я маю, це моя робота і робота моєї дружини, і робота в тому університеті, в якому нині я працюю. І я розумію, що тільки тоді, коли за тобою стоять люди, тебе можуть почути. І зараз періодично я представляю моїх підписників і в інтерв'ю, які я даю на телеканалах, і навіть були пара розширених інтерв'ю, я думаю, далі буде. Далі буде, якщо ви висловите мені свою підтримку і повірите в те, що можна. Можна і потрібно будувати державу для людей. Такі держави є. Такі держави є в Європі. Такі держави є не тільки в Європі, а й в світі в цілому. Але є інші держави, де людина – ніхто. Де життя людини знецінене і на нуль помножене. Є держави, в якій є тільки уявлення про демократію, про свободу, про цінності,
А насправді цього всього нічого немає. Це уявні конструкції, які використовуються для маніпулювання громадянами. Підписуйтесь, діліться моїми відео, діліться своїми історіями, пишіть в коментарях. Я читаю, я реагую і я поширюю те, що мені видається символічним, важливим, цікавим і доленосним для нашої країни. Підписуйтесь і поділіться своєю історією. Хто ви, які ваші досягнення, що ви хочете від вашого життя. І головне, чи відчуваєте ви, що ви живете в країні, яка турбується про вас. Ну, а в Києві тривога, сирена, і сьогодні вже був, на жаль, приліт в одну із будівель. Отак ми живемо. Я не думаю, що ми це заслужили, і я не думаю, що це має тривати вічно. Що я точно знаю, це те, що тільки об'єднуючись, тільки маючи підтримку одне одного, ми можемо протистояти деяким чиновникам, які абсолютно далекі від розуміння того, для чого вони на своїх посадах. Діліться своїми історіями, пишіть, і я обов'язково відреагую. Якщо не прямо, то опосередковано. Багато історій ми піднімали, і мені приємно, що деякі історії мали надзвичайно цікаві продовження. Чиновники реагують, але тільки коли нас багато. Коли ми підтримуємо одне одного, а не визначаємо, хто із нас розумніший, і хто з нас краще пише, краще читає, ну і все інше. Підписуйтесь. Завжди з вами.